У Хмельницький культурно-спортивний центр, де в мирний час займалися фітнесом і співами, від початку війни містяни перевозять вживаний одяг, залишки тканин та в'яжуть маскувальні сітки. Ігор приніс з дому машинку, якою ріже все на смужки. Це домашнє все. Просто що дівчатам ножницями гратися, що цим. Це люди привозять з різних фабрик, коли є. Звозять секонд-хенди такі. Ми вже такі переробляємо. Працівниця центру Оксана розповідає, люди приходять щодня без вихідних. Приходимо, що робота не розпочалась, робочий день не розпочався, але люди вже стоять і чекають, щоб ми відкрили. Зранку всі приходили і до п'ятої, до шостої. Хто ходив на обід, хто не ходив, хто харчувався тут. І всі так мінялися по черзі, і ми вчимося, і ми плетемо, тому що дуже хочеться перемоги. Організаторка культурно-дозвіллєвої роботи центру Ольга Шевцова каже, сітки їм замовляють і військові, і тероборона. Наразі за кілька днів мають нав'язати ще 6. І мешканці мікрорайону волонтерять, хто скільки може. Бо, розповідає, для містян це ще й терапія від панічних атак і стресів. Це підтримка армії. І, по-друге, це, звичайно, згуртовує людей. Адже багато хто в такий тяжкий час боїться сам залишатися. А все ж таки тут люди приходять, спілкуються, підтримують один одного. Тому це теж дуже важливо. Директор центру Роман Гурницький каже, волонтерський пункт відкрили з ініціативи місцевих жителів. Це вже від людей йшло про те, щоб місце, де б вони могли приходити, де б могли корисно чим бути. За його словами, волонтерам почало бракувати рибальських сіток, які слугують основою для маскувальних. Тому, каже Ольга Шевцова, шукали людей, які вміють плести сітки і могли б навчити інших. Майстер-класи зголосилися проводити брат і сестра Тарас і Анна. В нас все життя в'язав дід. Сітки. Він був завзятий рибалка, дуже сильно. І при радянській владі сіток ніхто не продавав. Не тільки сітки, він авоськи в'язав. Принцип дуже легкий. За її словами, плетуть із міцних капронових ниток. Якщо сісти і не відволікатись, то за день десь 3,5-4 ширина до 5 метрів можна зв'язати. Віддали ті сітки, які в нас були в наявності вдома. Зрозуміли, що їх потрібно ще. І потихеньку сідаємо і в'яжемо. Її брат розповідає, потрібні були човники для плетіння, які виготовляються з пластику. Тоді, каже, звернувся до товариша, який займається оргтехнікою. Він мені дав, фактично повідривав кришки від ноутбуків, там дуже класний пластик. Да, з живих нормальних ноутбуків повідривав, каже, якщо сюди прийдуть, то мені їх не треба буде. Віддав мені, я нарізав човників. За його словами, хто мав терпіння, опанував техніку плетіння рибальської сітки, і тепер в центрі не бракуватиме заготовок для маскувальних. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.